Вірш "Сонячні маршрути". Подумки торкнуся октави. Ноти співають мені, викладені так стрімко і жваво на засніженому вікні. Верну тишу на гомін стрімкого, чистого джерела. І це джерельце промовить, що відійшла пітьма, з нею розтали тумани, з нею морози пішли в небуття, заколисає дитину мама і продовжить своє доросле життя. Світить дитяті зірка яскрава, знає її кожен малюк. Все досконале є, ідеальне, а Господа віз малий віслюк.